Це торф'яник неподалік села Вітковичі у Сарненському районі. Площа займання близько 30 сотих. По 40 відер води із цієї канави щодня носять Тетяна Іванівна з чоловіком. Подружжя мало необережність посадити на цьому полі картоплю. Зі сльозами на очах жартують, тепер одразу викопають печену. Та приїдемо, то так наноситимося, та кажу до чоловіка, да вже плюнь, раді Бога, і кидаю, бо я вже в мене не тягнуть. Ну і скільки тут серце стане біля цієї картоплі. Буду рятувати картоплю, то сама Богу душу віддам. Селяни не лише гасять торф, а й підбирають з города дерева, що попадали, як підкошені, бо згоріли. Корінь тут горить, тут гарає. Земля горить, корінь тут гарає. Зараз цей корч теж впаде. На якій глибині тліє торф, невідомо. На Рівненщині ця копалина може залягати і на 20-метровій. Найефективніше – гасити таку пожежу мотопомпою. Але брати воду практично ні звідки. Річки оміліли, а меліоративні канави практично висохли. Для пожежної машини з цієї канави замало води. Дощу тут не було майже місяць. Фільтр забивається. За кілька хвилин у рівчаку один намул. Дощу чекають не лише пожежники, а й природа. Зараз на Рівненщині вогнем охоплено більше 100 гектарів землі. Горять торфополя, суха трава, ліс та стерня. Тому рятувальники вкотре просять людей бути обачними, не кидати недопалки, не залишати розведені багаття, не підпалювати непотріб. Через спеку вогонь поширюється швидко і до біди зовсім недовго.